Щодо офіційної інформації, якщо буде змога, зараз покажемо вам офіційний твіт, який з'явився від президента саме Польщі, як він відреагував на ракетний на ракетний удар? Він написав, що ракета, яка впала на територію країни, була російського виробництва. Зараз не мають доказів, що вона була запущена з Росії, але те, що це була ракета російського виробництва, така офіційна за. Ява пролунала е, саме від президента Польщі. Ось таку маємо інформацію. Якщо далі буде, е, будуть повідомляти офіційні представники Польщі е, саме про те, е, звідки вона була запущена. Ця ця ракета, то звичайно, що в нашому етері і на стрімі можемо вам про це.